Ще з давних давен зі спадаючим місяцем пов'язано безліч переказів і легенд. Тим, хто перебуває з місяцем на одній хвилі, він допомагає. Ласкаво прошу у подорож в світ спадаючого місяця. Щовечора мільйони людей насолоджуються неповторним видовищем, коли світлий місячний диск починає дедалі менше простежуватися на небосхилі. Вигляд спадаючого місяця вражає своєю ніжністю та загадковістю. Для когось це символізує завершення циклу та можливість почати життя з чистого аркуша. А для інших – час і шляхи, які ще доведеться пройти. Незалежно від того, що це означає для кожного з нас, місяць, що спадає – це невід'ємна частина нашої космічної спадщини. Місяць, що зменшується, має особливий вплив на нас. У багатьох культурах йому приписуються таємничі та магічні властивості. Це час для відпущення старих енергій та прийняття нових викликів. Та час заглибитися у глибини своєї душі, підбити підсумки, зробити висновки. Наступного разу, коли побачите півмісяць, зупиніться на мить і продовжуйте насолоджуватися його красою. Яке просте небесне явище може набагато більше, ніж просто приємне видовище, бути джерелом натхнення та саморозвитку. Зменшуючийся місяць – це фаза місячного циклу, коли його освітлена частина стає все менше, поки не досягне повної відсутності світла. Це період, коли людська енергія падає, а в момент новолуння – має мінімальну позначку. Через специфічний вплив місяця може відчуватися втома, нестача сил, ресурсів, необхідних для повноцінної активності. Я розумію, що дехто скаже, що відчуває прилив енергії та може активно діяти. Не спішіть з висновками. Поспостерігайте за фазами місяця та за своїми відчуттями. Період спадаючого місяця – це час спадів, завмирань всіх процесів і справ. Тому не рекомендується розпочинати якісь важливі справи, проводити кардинальні зміни у своєму житті, спрямовані на зростання та набуття. У цей час сприйнятливо звільнятися від старої роботи, а ось влаштовуватись на нову не рекомендується. Разом із місяцем знижуються процеси в організмі. Якщо ж ви вирішили почати щось нове, реалізувати свої ідеї, вклавши гроші і час, то цілком можливо, що в кінцевому підсумку результат вам не сподобається. У період спадаючого місяця не рекомендується брати гроші у борг, не починати ремонт, утримуватися від великих покупок. Варто продовжувати розпочаті раніше справи та займатися розхламленням, включаючи прибирання в будинку та звільнення від усього непотрібного, у тому числі контактів, переконань, шкідливих звичок. Спадаючий місяць – сприятливий період для генерального прибирання та збору речей для переїзду. Якщо не звільнилися в період новорічних свят від старих, непотрібних, зламаних речей, то якраз прийшов час цим зайнятися. Це найкращий час, щоб звільнитися від мотлоху, який накопичувався цілий рік, а може і не один. Добре звільнятися від непотрібних контактів, почистити пошту, телефон, розірвати непотрібні зв'язки, припинити спілкування з неприємними вам людьми. Добре передивитися своє харчування. На спадаючому місяці легше позбутися зайвої ваги та проблем зі здоров'ям. У цей час буде легше відмовитися від солодкого, солоного, жирного, копченого та смаженого. Пропоную провести практику прощання. Ця практика допоможе звільнитися від того, що вже не потрібно у вашому житті, та відчути легкість. Виберіть місце, встаньте або сядьте, глянувши на небо. Не обов'язково виходити на вулицю, ви можете візуалізувати цей процес. Підніміть руки перед собою і розкрити долоні в напрямку місяця. Навіть якщо його не видно на небі, просто відчуйте, що світило десь там,
і готове вам допомогти. Промовте вголос те, що ви готові відпустити зі свого життя. Це може бути страх, смуток, негативні зв'язки або старі переконання, які вам не служать. З кожним вимовленим словом візуалізуйте, як воно починає зникати у світлі місяця, розчиняючись у його променях. Продовжуйте вимовляти слова, поки ви не відчуєте, що негатив дійсно йде від вас. Після завершення практики умийтеся прохолодною водою. Дякую вам за перегляд, занурення у світ спадаючого місяця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.